Північна Корея вперше продемонструвала масштаби серійного виробництва балістичних ракет КН-23, що є копією російських ракет для комплексу «Іскандер». Кадри з підприємства оприлюднило північно-корейське держагентство після інспекції заводів лідером Кім Чен Іном. На опублікованих фото видно десятки зібраних ракет, що свідчить про налагоджене масове виробництво. Ну або може свідчити, маємо робити тут зноску. Ракети зовні і за характеристиками повторюють російський «Іскандер» та мають помітні конструктивні відмінності, зокрема у хвостовому відсіку. І ще ж про Північну Корею, яка провела випробування крилатих ракет великої дальності в акваторії Жовтого моря. У випробовуваннях брав участь лідер КНДР, власне, сам диктатор, спостерігав безпосередньо, як ми розуміємо. Теж Держагентство їхнє повідомляє. За даними північно-корейських тих держагентств, ракети успішно пройшли задану траєкторію і вразили цілі, продемонстрували бойову готовність стратегічних сил країни. У Пхеньяні заявляють, що випробування підтвердили, що система стримування надійна, а Кім Чен Ін заявив, що варто регулярно перевіряти ядерний потенціал, бо ж країна стикається з різними загрозами безпеці. Це була цитата. Анатолія Храпчинського долучу до бесіди. Це колишній офіцер повітряних сил і заступник директора компанії виробника засобів РЕП. Пане Анатолію, рада вітати вранці. Вітаю. Пане Анатолію, насправді, ми побачили фото, не побачили відео. Історію з дзеркалами ми теж спостерігали на виробництві дронів. І ми можемо робити зноску, що, в принципі, може і не стільки масштабоване виробництво, може і не так багато наштамповано, але ми знаємо масштаб і розмах. Як ви оцінюєте реальну ситуацію зараз з виробництвом ракет для «Іскандерів», бо називаємо речі своїми іменами, з Північної Кореї? І наскільки потуги їм вистачить для того, щоб виробляти там, я не знаю, певну кількість? Як ви це прораховуєте? Давайте почнемо, мабуть, з історії, тому що Корея тривалий час намагалася отримати доступ до технологій, які б дозволили б будувати їм балістичні ракети. І там були випадки, коли Корея допомагала, наприклад, в війні з Ізраїлем, натомість отримувала старі радянські ракети для реверс-інженерінгу. Потім давайте пригадаємо, після розпаду Радянського Союзу була зупинка групи 60 вчених, які намагалися виїхати в Корею для того, щоб розбудовувати ракети. А тут зараз є реальна потреба допомагати Російській Федерації. Російська Федерація йде на цей крок. Тому тут я би сказав про те, що насправді, можливо, немає таких великих обсягів, але є виробництво і відбувся трансфер технологій. Це найстрашніше, що може бути, тому що Корея отримала доступ до деяких російських розробок. Корея отримала звіти про випробовування своїх ракет і могла їх покращувати. І реальність покращення вже є, тому що, наприклад, якщо раніше там ракета могла помилятися, умовно кажучи, з точністю від кілометра до 5, то зараз ця точність зменшила до 100 метрів. Тобто ми кажемо про те, що насправді суттєво покращилась якість цих ракет. Знов-таки, давайте не забувати, що Корея стала допоміжним засобом отримати артилерію і балістичні ракети. Тобто Росія передала ці можливості для того, щоб зменшити тиск на свої виробничі підприємства, але натомість отримати підприємства за кордоном, які виробляли їм ракети. І цей фактор підтверджується деякими там звітами наших розвідок, тому що насправді треба бути уважним до тих країн, яким Росія допомагає. Давайте пригадаємо, що, наприклад, ті ж саме нещодавно були пуски запуск супутників з боку Російської Федерації, іранських супутників розвідувальних. Тобто Росія вже допомагає і Ірану запускати супутники розвідувальні, що суттєво покращує можливість слідкувати за будь-якими і нашими позиціями, або ізраїльськими, і так далі. Тому тут більше, мабуть, про співпрацю Росії з іншими країнами. Чергове буду казати про те, що треба дивитися не на наявність західних компонентів в російських ракетах або навіть в корейських ракетах. Треба дивитися на кількість російських компонентів або тих ж самих білоруських, тому що ми знаємо, що за цей рік понад 6 мільйонів чіпів було відправлено білоруським інтегралам до Російської Федерації. Тобто ми кажемо про те, що насправді більше викликає занепокоєння саме можливість виробляти самостійно і залежати лише за рахунок, там, наприклад, продажу
енергоресурсів, те, що зараз відбувається в Російській Федерації. Пане Анатолію, дозвольте вас розпитати про характеристики, аналітику, я не знаю, прогнози того, що ви бачите останнім часом, маю на увазі атаки по Україні. Вони були кількох видів, вони були комбінованими, вони були кількісно і по-іншому трохи сплановані з огляду на географію, з огляду на використання дронів і комбінації ракет, включаючи кинджали і так далі. Їх ми бачили кілька. Аналітики збігаються абсолютно в своїх прогнозах у тому, що до Нового року варто чекати ще одну подібну масовану атаку. Що ви скажете? Про що може свідчити саме такий спосіб тероризувати нас, окрім як виснажити нашу ППО і випробувати її на міцність? І чи варто чекати нам до Нового або після Нового одразу ще однієї подібної терористичної атаки? Давайте почнемо, мабуть, з того, що ворог активно намагається не тільки виснажувати наші сили протиповітряної оборони, але й при цьому бити по енергетиці, по логістиці енергетики. Плюс додатково він ще й намагається бити по наших виробничих потужностях зброї. Тому тут я би казав про спробу все ж таки отримати деякий ефект від застосування великої кількості озброєння. Але знов таки давайте почнемо з того, що Росія починала з обстрілів повністю територію України, тобто по всіх містах. Зараз вони сконцентрувалися на одному місці, тому що намагаються перенаситити великою кількістю засобів ураження один сектор. Давайте пригадаємо, нещодавно було спочатку Одеса, потім Західні регіони, потім Київщина. Тобто ворог концентрує свою увагу на якомусь одному секторі, при цьому навантажує, якщо, наприклад, він працює по Західній Україні, він може навантажити і центр України для того, щоб розтягувати можливості і ресурси, тому що знов таки активно залучається для протидії повітряним атакам безпосередньо авіація, тобто авіаційна складова. І тут ми кажемо про те, що це розтягує її спроможності, якщо відбувається також і тиск на центр по порівнянню з західною частиною України. Тому основна можливість ворога – це велика кількість засобів ураження, які прямують до окремих регіонів. Знов таки треба зауважити, що за останній час суттєво покращились дрони типу «Шахед». Ми бачимо певні дії щодо отримання можливості керувати іми. Ну, це не пряме онлайн-керування, це можливість винесення коректив в польотне завдання або, наприклад, зміна точки координати, точки цілі. Тому тут я би казав про те, що треба розуміти, що нам потрібно вдосконалювати деякі напрямки протидії, про які ми забули, тому що на початку створення РЕП «Покрови» малось на увазі не тільки протидія навігаційним каналам, а й протидія іншим каналам зв'язку. Те, що зараз ми стикаємося, Харківщина стикається з молніями, з FPV-дронами іншими, з ударними безпілотниками. Тому тут треба казати про збільшення певних елементів, які би покращили спроможності захищатися. Щодо чергової масованої атаки, треба зрозуміти, що ми маємо справу з терористом, тому терорист, якщо буде у нього на кожен день зброя, буде обстрілювати кожен день. Не радісно і не оптимістично, але як є, ми не живемо в країні рожевих єдинорогів. Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії, виробника РЕП, був із нами.